перший весняний старт додав до рейтингу українських фехтувальників необхідних балів. Здобутком відбірково на Паралімпіаду 2024 Кубку світу в італійській Пізі стали 3 особисті та 3 командні нагороди. Єдиною володаркою медалі серед дівчат за відсутністю на змаганнях Олени Федоти та Євгенії Бреус стала Наталія Морквич. Володарка срібної медалі у рапірному розряді в категорії А на Паралімпійських іграх на Кубку світу виборола нагороду того ж гатунку. Я вчора кайфанула від свого фехтування. Є перемога, коли ти просто перемагаєш, а є, коли ти насолоджуєшся тим боєм і потім просто максимальні такі емоції, що ти не, блін, от ось так хочеться завжди, щоб було. Зараз це трошки більше відповідальніше, тому що хочеться, щоб про Україну більше дізнавались, щоб наш прапор піднімався все частіше, щоб наш гімн лунав все гучніше. У командних змаганнях Наталії Морквич також вдалося потішити результатами вболівальників. Бронза у жіночій шаблі дісталася нелегко. Гонконг ми виграли. Вони дійсно середні, але вони незручні. І ми розуміли, що ми можемо як і виграти, так і програти, тому що в нас сьогодні два класи Б і мандрик Наталя, яка не фехтує на шаблі. Але все пройшло дуже добре. Потім у нас була сутичка з полячками. Вони насправді дуже-дуже сильні, і ми розуміли, що нам буде дуже важко, але ми максимально постаралися. Звісно, ми не перемогли, але з рахунком 39 без Жені – це досить добрий результат. Ну і остання сутичка з Таїландом. Вони, до речі, вперше так стартували, і ми не очікували, що вони можуть виграти в Італії. Тому ми так трошечки піднапряглись, але десь в останній бій я так розслабилась, тому що рахунок був 31-40. І, мабуть, від того, що я розслабилась, я десь дозволила собі зробити те, що десь я навчилась, і це було легше, ніж якщо б, можливо, я напряглась і почала сильно переживати. Ще дві медалі командного заліку українці здобули у рапірному міксі та чоловічій шпазі. Якась у нас на цих змаганнях червона смуга. В плані червона, як прапор Китаю. Тому якось з Китаєм наразі не йде. І сьогодні здобули срібло і також програли спортсменам з Китаю. Я очікую від себе більших успіхів на змаганнях наступних. Китай вже повернувся. Їхня країна була закрита повністю на ковід. Останні, мабуть, із 8-9, можливо, навіть більше. Тепер треба буде змагатися ще й з ними. Повернення сильних суперників на міжнародну арену хоч внесло свої корективи, втім не злякало українських спортсменів. В індивідуальному заліку Артем Манько завоював бронзову нагороду у шпазі в категорії А. Першим медалістом від української команди, нагадаємо, став Олег Науменко. Він виборов бронзу у рапірних змаганнях категорії Б. Це був дуже важкий кубок. Саме найважчі після останніх паралімпійських ігор в Токіо. Далі ми вирушаємо по тим містам, де зараз команда тимчасово проживає. Це Німеччина, хтось повертається в Україну. Але у нас дуже мало часу залишилось до наступного Кубку світу. Він пройде вже з 18 квітня во Франції. Нагадаємо, що лише 13 парафехтувальників боролись за перемоги України серед 26 країн-учасниць Кубку світу. А у доробку України на цих важливих міжнародних стартах 6 високих нагород – 3 срібні та 3 бронзові. І це потужний результат, що відбувся завдяки неймовірному духу українських спортсменів у час, коли в нашій державі не припиняються воєнні дії російських агресорів. Тепер попереду у паралімпійської збірної з фехтування на візках 3 тижні підготовки, відновлення і знову в бій. Бажаємо успіхів на наступному Кубкові світу і вболіваємо разом з каналом «Еквалімпік». Дякуємо ЗСУ і продовжуємо шлях до перемоги.